Я думаю, що, звісно, правий сектор правий по любасу. Чому? Тому що вони борються з існуючою злочинністю, яка при владі там. Цей Балога мразь, потім цей Ланьо. Це ж мразі всі, їх треба вбивати просто. Угу. Все, що я думаю. Чим закінчиться цей конфлікт? Думаю, що Порошенко буде підтримувати цих бандюків закарпатських. Я знаю, я сам з Закарпаття. Дуже багато брехні навкруг правого сектору. Ми знаємо навіть, де правда, де брехня. Ну і вже пора наводити порядок у державі, бо надоїдає. На думку мою, то правильно би було б арештувати і тих, і тих. Ну правильно, правильно. Якщо беріть любу країну, да? Де поліцейський вбив людину. Ну, його принаймні відстраняють від справи хоча б на типу, період той, поки там розслідують, то може він правий був. Але ну, це вбили людину, а її вбили там трьох, ну, вроді трьох, так? О, тому я думаю, що все ж таки ну, влада не права, то що тут звинувачують тільки про васі. Ну, так я думаю. Чиряк. Так, коротко кажучи. Хто чиряк? Назрів чиряк на тілі України і він мусить прорвати. Можливо, правий сектор – то якраз той скальпель, який його виріже. В правому секторі є люди, які воюють на Сході, а є частково бандугрупування, які вступили в цю організацію і займаються бандитизмом. Я вважаю, що події на Закарпатті – це якраз і є така гілка правого сектору, яку треба очистити. Зробити чистку в організації. Зараз трохи роз'яснюється вся ситуація, що дійсно правий сектор, дійсно вони праві, що там вони затримали контрабанду, що вони там контролюються. Це дуже добре. І в будь-якому, що і народ підтримує це все. Я знаю, що там конфлікт, але я зовсім не знаю абсолютно ніякої інформації про жодну зі сторін. Про конфлікт чула. На жаль, так. Я надіюсь, що ситуація конфліктна як на Заході, так і на Сході невдовзі владнається і в Україні буде все добре. Тому що Україну дуже люблять. Я не звідси, я не з України, я з Польщі. Ви з Польщі? І ви не чули про ці події? Їхав через Мукачево. Та і як там ситуація? Страх я мав, чи пощастить мені переїхати в неділю, чи не пощастить. Пощастило, поїхав я. Ну то я думаю, що хлопці щось там рахують своє. Свої якісь рахунки проводять і все? Чи ні? Я так собі думаю, ну бо чого стріляюся? Ну як стріляюся, значить я щось хтось до когось має. Правда? Правий, неправий. Чи то є дбання про інтерес держави? Чи турбота про бізнес? Одної чи другої людини, я не вмію сказати, але напевно щось там воно є на тому, що коли стріляють, коли люди гинуть, значить хтось щось хоче комусь щось забрати.